Доброго дня, шановні сміляни. Хочу звернутися до вас словами подяки, словами, що ви повірили мені, що більшість своїх голосів віддали саме мені, кандидату, який йшов на цю посаду, в цю міську раду. Звичайно, це я розумію і усвідомлюю цей важкий крок. Розумію, що це дуже відповідальна посада, дуже відповідальна робота. Роботи в нас в місті дуже багато. Явка в Смілі була дуже маленька, тільки 28%. Але із цією явкою, ну, по попереднім підрахункам, я набрав більше 50% ваших голосів. Тому слова вдячності вам, своїй команді, яка поруч зі мною була і, я думаю, буде. Я рахую, що ми зайдемо в міську раду більшістю депутатів. Якщо не буде більшості в нашій політичній силі, ми обов'язково її сформуємо серед інших політичних сил. І взагалі я рахую, що більшість повинна формуватися не з політичних сил, а саме з смілян. Я думаю, що ми знайдемо співпрацю, тому що ми попередньо бачимо, які політичні сили заходять, які персоналії заходять, які люди заходять. Я думаю, що ми їх всіх об'єднаємо навколо проблем Сміли, перш за все, а потім навколо розвитку нашого рідного чудового міста.